слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Що ми думаємо про віру? В уяві багатьох це щось нереальне, ненадійне, дещо на зразок магічного зілля чи якоїсь сили. На жаль, подібні тлумачення сьогодні розповсюджені не тільки серед язичників, але й серед багатьох християн. Насправді, віра – це ключове слово у християнстві, і кожен, хто читає вказати на неї пальцем, здається неможливим дати їй чітке визначення. Справа в тому, що віра сама по собі у відриві від фактів не може існувати. Ось чому, коли ми намагаємося побачити її, а її ніби немає. Віра може бути видима тільки тоді, коли ми дивимося на факти, якими вона визначається. Найпоширенішим вибаченням для людей, християн і нехристиян, є слова – «Я не можу вірити, я хотів би, але що зроблю, як немає у мене цієї віри?» Але саме віра властива кожній людині. Апостол Павло у посланні до Римлян, 12 розділі, пише такі слова. «Кажу кожному,